Перша у Ясінянській громаді поліцейська станція, де нестимуть цілодобову службу поліцейські офіцери громади, почала функціонувати у селищі Ясіня. Сьогодні відбулася у нас урочиста подія. Реалізовуючи проєкт поліцейських офіцерів громади, відбулося відкриття станції в громаді в Ясіня, яка налічує майже 20 тисяч населення. Сьогодні два поліцейські, які прийшли з навчання, приступить до служби. На двох автомобілях вони будуть її нести. Один автомобіль закупила громада, інший автомобіль надала Національна поліція, підтримуючи громаду, для того, щоб вони нести службу і були на службі 24/7. Поліцейський офіцер громади – амбітний проект Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Долучитися до державної програми тут прийняли рішення майже відразу. Ще на початку минулого року були спрямовані кошти на закупівлю одного транспортного засобу. На сьогодні другий транспортний засіб наданий Головним управлінням Національної поліції. Ми щиро дякуємо керівнику Головного управління Національної поліції, керівнику районного відділу поліції за ту співпрацю, за ту координацію спільних дій, що ми сьогодні можемо урочисто відкрити вже поліцейські офіцерів громади. Реконструювали приміщення, закупили автомобілі. Офіцери готові до виконання поставлених задач. У нас урочиста подія в Ясінянській територіальній громаді. Ми відкриваємо поліцейську станцію громади. Від сьогодні запрацюють в громаді два поліцейські офіцери громади на двох новесеньких автомобілях. Ясінянська селищна рада прийняла програму підтримки офіцерів громади. Так, і будемо при можливості спрямовувати кошти для того, щоб допомагати хлопцям з паливно-мастильними матеріалами чи з запчастинами в разі необхідності. Пан Ярослав проходив навчання у Харкові та Вінниці. І ось у вересні минулого року офіційно призначений поліцейським офіцером Ясінянської громади. Живу тут все своє життя, однак останні 15 років працював дільничим офіцером поліції. І після реформи нашої служби вирішив стати, після всіх проходження всієї служби, вирішив стати поліцейським офіцером громади, щоб працювати на благо нашого ОТГ і нашого народу. Посилювати сектор безпеки краю – пріоритетне завдання, каже голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, який відвідав Рахівщину з робочим візитом. Охорона громадського порядку під час військових дій, коли величезна кількість людей приїздить в наші громади Закарпаття, а ми знаємо, що близько 350 тисяч внутрішньопереміщених осіб перебувають на Закарпатті, важливо, щоб поліція могла виконувати завдання по охороні громадського порядку. Тому ми посилюємо безпеку краю. Офіцери покликані максимально забезпечити безпечне середовище для всіх місцевих жителів, безперебійно комунікувати з ними, враховувати їхні потреби, знати про проблеми жителів та гостей громади, допомагати у їх вирішенні, завжди бути поряд і вміти захистити. Важливо, щоб поліцейські мали місце для дислокації, мали місце для роботи. Ну і надіємося, що її буде небагато, так як сьогодні у нас, слава Богу, в Закарпатті кримінальна ситуація є стабільна і немає нічого, ніяких критичних моментів. Крім цього, губернатор спільно з начальником Головного управління Національної поліції в Закарпатській області генералом поліції 3-го рангу Ярославом Кулесником вручив офіцерам ключі від нових службових авто. Ми плануємо тут ще посилити громаду, так як дозволяє штатна чисельність. І найближчим часом ми хочемо, щоб ще один працівник поліції і ще один автомобіль прийшли на службу і допомагали даним працівникам, так як громада по території розкидана дуже і багато різних подій трапляється, тому щоб профілактувати, здійснювати превентивну діяльність, потрібні будуть ще працівники поліції. Над цим ми працюємо, я думаю, найближчим часом ми цей проект реалізуємо. Ну і які ж урочистості без щирої української коляди? Завершили дійство та привітали всіх присутніх щедрівками і колядками – місцеві музичні таланти. Щедрий вечір, добрий вечір.